Щодоби дорогою Н-22 у стилу Глуцьк-Рівне проїжджає 25 тисяч автомобілів. 2 роки тому на автошляху розпочали ремонт ділянки від Рівного до села Карпилівка. Але ремонтні роботи було зупинено, а ділянку дороги включено у об'єкт великого будівництва – північний об'їзд Рівного, який наразі будують. Це Карпилівка-Городок, 6 кілометрів дороги першої категорії. В цьому році буде розпочато по проєкту та по плану наступного року даний об'єкт буде введено в експлуатацію. Наразі кваліфікація, як показала, має бути переможцем, якщо не буде запитань та оскаржень, енергетична будівельна компанія. Очікувана вартість була 460 мільйонів, 449 мільйонів переможець виграв тендер. Окрім самої дороги, облаштують узбіччя, зупинки громадського транспорту та замінять освітлення. Дорога першої категорії буде зроблено капітальний ремонт, освітлення, перенос лінії електропередач. Дорога буде новою дорогою, яка буде входити в обхід міста Рівного. Зупинки будуть відремонтовані, смуга відводу, узбіччя, буде все приведено в європейський надлежащий стан. Північна об'їзна з'єднуватиметься із ділянкою дороги Н-22 поблизу так званого Азотівського кільця. Розпочати роботи планують цього місяця. Компанія «Переможець» раніше вже займалася ремонтом доріг в області. Переможець працював в місті Рівному, переможець працював в Рівненській області. Претензій до даної компанії в Рівненському саді не було. Загалом відремонтують 6 кілометрів дороги, а здати в експлуатацію планують наступного року майже одночасно із північним об'їздом міста Рівне. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.